Доброго вечора. Ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «ТНМ Підсумки». Ми говоритимемо про те, яким був цей тиждень, чим жило місто та область. В студії працює Марія Савицька, і спочатку вже традиційно калейдоскоп, в якому стисло про події тижня, що минає. Понеділок, 29 травня. У Знесинській центральній районній лікарні завдяки спільним зусиллям посадовців та місцевого населення успішно реалізували низку проєктів. Саме таким чином керівництво медичного закладу готується до створення госпітальних округів. Ці проєкти спрямовані насамперед на покращення умов та якості лікування. Питання енергозбереження та коригування міського бюджету обговорювалися на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. На порядку денному понад 60 питань. Більша частина – блок опіки. Їх, як завжди, розглядають швидко. Зупиняється на затвердженні штатного розпису Центру надання енергоефективності Миколаєва. Тут підготовлено невеличку презентацію, аби члени виконкому зрозуміли функції цієї комунальної установи. Вівторок, 30 травня. В Миколаєві відбулася публічна дискусія на тему парламентські партії та виборці, як знайти спільну мову на локальному рівні. Громадська мережа «Опора» проаналізувала присутність парламентських партій в інформаційному просторі в період лютий-травень 2017-го. Таким чином, за результатами досліджень, найактивнішою в комунікації з громадськістю є партія «Блок Петра Порошенка», замикає топ «Радикальна партія». Відбулись другі філософсько-духовні студії «Нікольські читання». Темою цього разу стали славетні земляки, наречені ім'ям Миколай. Час проведення студії – травень, другий рік поспіль після вшанування Миколи Чудотворця 22 травня або в народі Миколи Літнього. В бібліотеці імені Марка Кропивницького збираються історики, краєзнавці, літератори та просто небайдужі до історії нашого краю городяни. Обговорюють останні дослідження та презентують власні. І всі вони про наших земляків на ім'я Микола. Середа, 31 травня. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко вручив подяки співробітникам Національної поліції Миколаївської області та бійцям Національної гвардії за охорону громадського порядку та за участь у пошуках зниклого 10-річного Платона Корженка. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова презентували дві книжки «Бабин Яр. Історія і пам'ять» та «Євреї і українці». Над кожною книгою автори працювали близько 2 років. «Бабин Яр. Історія і пам'ять» є монографією і висвітлює всі події, які пов'язані з Голокостом. Від самого початку трагедії до сьогодення. Видання є результатом копіткої роботи 12 істориків не тільки з України, а й з інших держав. Про перші результати на шляху до прозорого та ефективного місцевого самоврядування говорили у Миколаєві. Ініціатори зустрічі – громадські активісти, які допомагають громадам наповнювати місцеві бюджети правильно і з користю. Упродовж 3 років координатори організовували моніторинги та слідкували за тим, щоб гроші містян витрачались прозоро та ефективно. Тож і пояснили, чому саме хочуть залучити до проєкту ще 4 громади. Відтак Миколаїв, Вознесенськ та Баштанка і Мостівська об'єднані територіальні громади стали учасниками річного проєкту «Ефективні та доброчесні бюджети у 5 областях півдня та сходу України». Четвер, 1 червня. Коли міська влада нарешті матиме змогу купувати та брати майно у комунальну власність, робоча група з розробки відповідного положення зібралась на своє перше засідання. Поштовхом до її створення і розробки механізму купівлі і передачі на баланс міста об'єктів нерухомості стала ситуація з турецьким фонтаном. Нагадаємо, що його реставрував миколаївський підприємець. Об'єкт урочисто відкрили, а далі починається найцікавіше. Досі фонтан нікому не належить. Причина банальна – відсутній досконалий механізм оформлення документів. Для однієї з миколаївських родин День захисту дітей розпочався з новосілля. У мікрорайоні Тернівка відкрився будинок сімейного типу. Ганна Біла разом з чоловіком виховує 5 прийомних дітей. Раніше сім'я мешкала в своєму будинку в Заводському районі, проте для такої великої родини помешкання було замале. І сьогодні батьки разом з дітьми переїхали до нової домівки. П'ятниця, 2 червня. Миколаїв зустрів героїчних морських піхотинців. Сльози радості та щастя на очах тих, хто чекав. Серед зустрічаючих – волонтери та родини військових. За 2 години очікування біля пропускного пункту частини радісний виклик заходять. Підрозділи бригади тримали ділянку фронту на Приморському напрямку. Вели бойові дії в районах населених пунктів Широкине, Водяне, Талаківка, Гнутове, Павлопіль. Чермалик, Лебединське виконували завдання за призначенням – не допускати прориву противника за напрямком Новоазовськ-Маріуполь.
Важливий день для випускників 11 класів. Сьогодні по всій Україні учні проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Миколаївська загальноосвітня школа номер 22 для випускників 11 класів вже 8 років стає пунктом тестування. Аби скласти обов'язковий іспит з історії України, на базі 22-ї школи зареєструвалося 300 учнів. Поповнення автопарку у миколаївських правоохоронців. Сьогодні групам швидкого реагування з районів урочисто вручили ключі від новеньких японських позашляховиків. 18 автомобілів Mitsubishi Outlander перерозподілені по всіх районах Миколаївщини. Правоохоронці, які працюють у сільській місцевості, вже оцінили переваги японського автопрому. Субота, 3 червня. Відбулось щорічне яскраве шоу від головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. На головній вулиці міста на дітей і дорослих чекала не лише спецтехніка, а й вдосталь розваг. На соборні яскраві враження допомагали забезпечувати понад 10 одиниць аварійно-рятувальної та спецтехніки. Або транспорт залишився цілим, наглядали за непосидючими дітлахами близько півсотні рятувальників. Про професію та її особливості нагадували піснями, конкурсами та іншими розвагами. І сьогодні ж відбувся обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Art Mix 2017». Це другий заключний тур фестивалю. З 500 дітей у фінал потрапили лише 100 дітлахів з різних районів віком від 6 до 18 років. І далі знов не порушуватимемо традиції. Коротко про характер та кількість звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За квіти на гарячу лінію голови облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 868 дзвінків. З них 503 – звернення фізичних осіб, 364 – анонімні повідомлення і один дзвінок від юридичної особи. У 638 випадках була потрібна консультація, 218 звернень оперативно вирішені, ще 12 зараз знаходяться на контролі. Найбільше число звернень було отримано від жителів міста Миколаєва – 259 дзвінків або 51%. Ще 40 склали звернення жителів різних районів області, їх 200. Решта – 45 звернень, 9% надійшли з міст обласного значення. Основними темами звернень цього тижня стали господарські питання, інфраструктура і перевезення, правова допомога, також соцзахист. 22, 12, 11 і 9% відповідно. Спільно ці теми посідають 54% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло зі Снігурівського, Врадіївського, Доманівського, Первомайського та Вітовського районів. Основною темою по Снігурівському району стала правова допомога, по Врадіївському – комунальні послуги. На Доманівському актуальними були питання соцзахисту, в той час, коли в Первомайському – субсидії і пільги. Основною темою по Вітовському району стало господарське питання. По розрахунках дзвінків із міст обласного значення найбільше число надійшло з міста Миколаєва. За ним йде Вознесенськ, потім Первомайськ, Южноукраїнськ та Очаків. На термінову позачергову сесію зібрались депутати Миколаївської міської ради. Причиною її скликання стали днопоглиблювальні роботи, що тривають в акваторії Миколаївського морського порту. Проте лише одним питанням порядку денного народні обранці не обмежилися і додали зміни до міського бюджету. Ще на етапі підготовки до засідання через ці зміни до фінансового документу відбулись певні сварки. Не всі депутати були згодні із запропонованим перерозподілом грошей. Чутки про позачергову сесію міськради почали виникати ще з понеділка. Тоді на засіданні виконкому було проголосовано зміни до бюджету, тож заговорили про бюджетну сесію. Депутати таки зібрались, але питання планували розглянути зовсім інше – про екологічну небезпеку, що виникла під час проведення днопоглиблювальних робіт на замовлення адміністрації морських портів. З самого початку розгляд змін до бюджету не планувався. Юридически это выложено. Сайт, на сайте выложен вчера этот документ, где-то в 16 до 18, но он должен отлежаться 20 дней. Его должны проработать депутаты. Более того, на заметку бюджет принимается только с принятием программ. Однак засідання бюджетної комісії змусило фракцію озвучити свої позиції щодо змін до бюджету і винесення цього питання на це засідання позачергової сесії. Я считаю, что нет такой необходимости, нарушая регламенты, вероломно так двигать этот вопрос. Нужно спокойно было осмыслить. По сути дела, мы с этими цифрами ознакомлены буквально неделю, 10 дней назад.
Наша фракция выработала свою позицию. Если вопрос бюджета будет внесен сегодня на сессию, завтра на сессию, послезавтра на сессию, мы будем поддерживать то, чтобы этот бюджет был рассмотрен. Під час розгляду порядку денного міський голова став на бік депутатів, які бажають розглянути бюджет цього разу. Доповнення до порядку денного підтримали 29 із 39 депутатів. Тож другим питанням таки стали зміни до бюджету. Намагались додати до порядку денного питання про визнання Росії країною-агресором. Пропозицію вніс Сергій Танасов. Було дано доручення підготувати необхідні документи і зібрати комісію з питань законності. Результати планувалося розглянути після перерви. Лише трохи спокійний перебіг засідання було порушено. Сергій Ісаков виступив з доволі емоційною заявою. Все, що відбувається сьогодні в городському сесії, має свого режисера. Це городський голова Сінкевич Олександр Федорович. Лично я не можу і не буду більше терпіти відбуваюче безобразие. В частині 2 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні предусмотрено, що повноваження городського голови могут быть досрочно прекращены в случае, если городской голова нарушает Конституцию Украины и законы Украины. Будь-які проекти рішення, які включаються до порядку денного, включаються більшістю від міськради. Я, як людина, яка, ви кажете, тут все диригує, ну, прям, не знаю, карабас-барабас, не маю права до порядку денного включати особисто ніяких питань. Більш того, будь-які рішення приймаються більшістю присутніх або більшістю обраної міськради, тому ваші звинувачення, ну, вважаю такими, як безпідставними. Однак підтримки у колег депутат не знайшов, тож вирішили не гаяти час і перейти до розгляду першого питання. Адже для цього спеціально були запрошені депутати Верховної Ради, які балотувались від Миколаївщини. Запрошення прийняли Андрій Вадатурський та Олександр Жолобецький. Проблема дійсно державного масштабу. Днопоглиблювальні роботи хоч і потрібні, однак ці ситуації вже шкодять довкіллю. Вопрос в другому. Куди ці отвали вирішили збрасувати? Эти отвалы решили сбрасывать на свалку номер 11. Она узаконена давно, но практически никто туда никогда ничего не возил. Которая расположена прямо на траверзе в 300-400 метрах от нашего Яхуба Дюсок. Тож, обговоривши всі можливі варіанти, Миколаївська міська рада ухвалила рішення відкликати свій дозвіл на проведення днопоглиблювальних робіт, причому самі роботи припинити негайно. Після перерви повернулись до питання визнання Росії країною-агресором. Міський голова запропонував розглянути його на найближчій сесії. Депутати не всі, сесія ж була нечередна, але все-таки, щоб не оттягувати сюди довгий ящик, прошу сьогодні проставити на порядок, ну, проголосувати цей питання, і щоб люди Николаева, жителі Николаєва, і ті люди, які будуть транзитом їхати на моря, розуміли, через який город вони їдуть. Щодо депутатів, які прийшли і присутні тут на місці, а і деяких депутатів, і навіть цілих фракцій, які відсутні. І це буде не дуже чесно, як мені кажеться, як мені здається. І, по-перше, це буде не дуже логічно. Бо зараз, якщо у нас там трошки більше половини, треба ж, щоб було присутність людей. Ви ж цього хочете? Ви хочете публічності? Олександр Федорович, я хочу розуміти, що кожен депутат, який давав присягу жителям своего города, понимает, в каком направлении двигается Украина и город Николаев. Мы идем в Европу или мы идем... Сергей Иванович. Ініціатора питання така пропозиція мера влаштувала, хоч і не одразу. Перейшли до розгляду другого питання, а саме змін до бюджету. Анонсованого напередодні в деяких інтернет-виданнях скандалу не було. Да не было скандалов. Бюджет, который был внесен на исполком в понедельник, был разослан всем депутатам городского совета еще 14 мая. И все депутаты городского совета имели возможность с ним ознакомиться. Те, кто хотел. Депутати спокійно заслуховували головних розпорядників коштів та ставили запитання щодо окремих об'єктів. Як з'ясувалось, найбільше коштів має надійти в розпорядження Департаменту житлово-комунального господарства. Відповідно до доведеного ліміту, департаментом житлово-комунального запропоновано розподіл коштів в сумі 121 мільйон 250 тисяч гривень за наступними напрямками. Напрямок житлово-експлуатаційне підприємство. Сума коштів складає 22 мільйона 771 тисяча 161 гривня.
В це включається поточний ремонт житлового фонду 3 мільйони 200. Закладені в проект змін і кошти на придбання квартир учасникам ТО, щомісячні виплати ветеранам, ремонт багатьох об'єктів культури та освіту. Виступи начальників управлінь та директорів департаментів депутатів задовольнили. Дерибану коштів народні обранці не побачили. Тож після нетривалої наради мера з головами фракцій зміни до бюджету підтримали. За проголосувало 32 із 38 депутатів. І зараз у нас в студії гість Сергій Кантур, депутат Миколаївської міської ради. Доброго вечора, раді вітати вас в студії. Пане Сергій, напередодні сесії, позачергової сесії, яка відбулася цього тижня, ви виступили з певною критикою на адресу міської влади. А чому виникла необхідність критикувати владу? Чим вони заслужили? Ну, собственно, це була навіть не критика, це вже був, мабуть, скоріше всього, крик душі. Речь шла о том, что мы подходили к моменту перераспределения свободного остатка финансовых ресурсов с 2016 года с определенными достигнутыми договоренностями, которые, в общем-то, начались практически в преддверии сессии по утверждению бюджета. Вот. И тогда уже было ясно, что часть средств, которые были заложены в бюджете 2016 года, для реализации проектов по Николаеву, по инфраструктуре Николаева, по всем направлениям, по всем головным распорядникам, как кажуть. Вот. И было видно о том, что эти средства не будут использованы. И тогда уже были определенные договоренности, что, ребята, да, есть объективные факторы. В конце концов, пришел новый мэр, значит, новая команда по ходу дела, значит, менялась. Но учитывая то, что бюджет города – это штука, так скажем, если мы говорим о государстве, да, там захлопнулся 31 декабря, значит, год закончился, да, и все, что связано с бюджетом государственным, там работает одна система, да, то есть там все обнулилось, начали все с нуля, да. Что касается, что касается города, то свободные остатки определенного периода времени, а они остаются городскому бюджету. Но только они опять возвращаются в общую корзину, и по прошествии определенного времени, так скажем, всех отчетов необходимых процедурно, да, эта сумма может быть перераспределяться. И тогда, когда мы об этом говорили, о том, что мы программы, все же, так скажем, забыто. Мы программы принимали на 2016 год отдельно, потому что программы, которые тогда подготовила старая, полустарая, полуновая команда, они были еще сыроваты. Да? Пошли на компромисс, навстречу, так скажем, городской власти о том, что, ребята, все понятно. У вас нету достаточно опыта. Все понятно, давайте вот так. Примем программу на конкретный год. И, значит, не будем делать трагедии из того, что мы все эти деньги не исполнили. Спокойно распределим их, перераспределим в начале года. И 2017 год, когда бюджет утверждали, в общем-то, тогда, значит, вопросы, которые возникали, они гасились именно этими договоренностями. То, что, ребят, ничего страшного, да, мы добьем эти объекты. За счет средств, которые у нас в свободном остатке есть, мы эту сумму там ориентировочно мы ее считали 185 тысяч, на поверку она оказалась там 225-250, вот сейчас абсолютные цифры абсолютно не важно, да, то есть мы, когда принимали бюджет 2017 года, и тоже были большие проблемы, в том плане, что договоренности уже тогда частично не были выполнены. Если мы говорим о том, что программы должны, к примеру, быть уже к 1 сентября, и мы могли спокойно бы их. У нас же программно-целевой метод, да, и потому сначала программы, потом уже, значит, исходя из программ, вектор развития, и пошли дальше уже деньги смотрим, потому что денег на все не хватает. Тем не менее, мы когда начали заниматься 2017 годом, уже были видны, что мэрия отстает с программами, мы еще пошли на компромисс, и мы уже в сжатые сроки, ну, достаточно, так скажем, взвешенно со всех сторон прошли, посмотрели, зная о том, что у нас еще есть 185 миллионов, именно с этой точки зрения, с этим подходом, и принялся бюджет уже без всякой там истерики, каких-то обид. Ну, что вам хочу сказать? Естественно, увидев эти все цифры, да, но в какой-то момент, может быть, я где-то и, так скажем, слишком эмоционально выступил, но по большому счету основа этого была –
не стадион, и не сказка, и даже не 36-я школа, и даже не там какие-то другие инфраструктурные объекты или подъезды, там, словно говоря, канализации, междворовые проезды и дальше. Вообще это не было основой. Основа была то, что были нарушены договоренности. То есть был базис, который был использован при утверждении бюджета 2017 года. А потом, когда дошло дело до того, что нужно исполнять договоренности, они, к сожалению, были не исполнены в том виде, как мы договаривались. В какой степени? Я на камеру говорю, я не могу сегодня сказать. Почему? Потому что это нужно анализировать, все циферки раскладывать по кучкам и говорить о том, что вот тут так, вот тут так, а вот тут так. Да, можно видеть какие-то относительные цифры и так далее, и так далее, и так далее. Но самое главное, это то, что, первое, договоренности не выполнены. И второе, это то, что есть статьи законов о местном самоуправлении, которые нарушены. Вот. И третье о том, что, ну, скорее всего, это самое главное, да? Да, я понимаю, сидит в сессионном зале 54 человека плюс городской голова. Да, я понимаю, это делегировано избирателями и так далее, и так далее, и так далее, да? Я это все прекрасно понимаю. Да, бачили очи, что куповали, так и что пока не повылазило, да? Вопросов нету. Но с таким темпом, как это все делалось, в моем личном понимании острой необходимости в этом не было. Если она была по некоторым позициям, пусть их будет 3, пусть будет их 15, и можно было это принять решение и в феврале, ну, к примеру, там, направление энергосбережения, да, пока сформировали службы, пока то, пока все, нужно, там было со вчерашнего дня уже есть люди, их нужно, значит, они ходят на работу, работают, им надо зарплату начислять. Нет вопросов. Еще что-то. Ну, вот так вот взять одним махом, катком, значит, закатать еще эти средства, я думаю, что при нашей бедности это по меньшей мере, ну, это неправильно. Ну, и в конце концов, даже если проголосовало 32 человека, ну, так это ж только 32 человека. И, наверное, о таких средствах можно было бы поговорить подольше, вот, и посоветоваться с громадой. Вот, определить все-таки, даже при перераспределении, все-таки уже вектор развития города, вот, определить серьезные инфраструктурные объекты города, которые, понимаете как, ну, опять-таки я высказываю свое мнение, я не хочу, чтобы на меня не, там обижались и так дальше. Я понимаю так, мы бедная страна, и мы город со спецификой экономики городской, и потому, имея такие деньги, а это уже сегодня 900 миллионов, да? Ну, к примеру, могу сказать, что такое 900 миллионов? 900 миллионов, это можно, ну, к примеру, если садик стоит 120 или 140 миллионов, то на 900 миллионов разделите на 140, это можно, там, условно говоря, построить 7 садиков. Если сегодня дворец скрытый спорта будет стоить там те же 140, пусть возьмем в абсолютной величине одну и ту же цифру, то в городе такого нету. Но, наверное, мы могли бы на эти деньги и дворец спорта построить. Там ледовый дворец, плавательный бассейн. Там, ну, то есть нужно определить, что в этом году мы 3 объекта сделаем. Но инфраструктурных, серьезных объектов, которые будут служить десятилетия. Это мое личное мнение. С ним можно спорить, с ним можно, так скажем, соглашаться. Ну вот, собственно, это все и послужило, ну, может быть, несколько эмоциональному моему поведению на бюджетной комиссии. Ну що ж, пане Сергію, я дякую за коментар, такий ґрунтовний він у вас вийшов. Я дякую, що знайшли час, завітали до студії. На все добре вам. Спасибо. Останнім часом у засобах масової інформації все частіше порушуються транспортні питання. Чи не щодня активні громадяни вголос кажуть про проблеми галузі, поширюючи інформацію про наявні проблеми. Йдеться і про хамство, і про недотримання закону, і про приховані фінансові потоки. Чи можна вирішити проблему і мати нарешті достойний сервіс? Рецепт від експертів програми «Контраргумент». Транспортний сервіс є базовим для городян, і основне завдання влади на місцях – забезпечити його якісне надання. Однак так сталося, що років з 20 миколаївські міські маршрутки та обласних перевізників ніхто не контролює, принаймні з офіційних органів.
Звідси й маємо хамів-водіїв, дорожньо-транспортні пригоди за участю маршрутних таксів, незадовільний технічний і естетичний стан транспортних засобів, відсутність фінансового контролю в цій сфері, а страждають від цього пасажири, які не бачать ані сервісу, ані комфорту, ані розумних цін. За додержанням правил дорожнього руху в межах міста має стежити патрульна поліція, так само, як і за технічним станом транспортних засобів, які приймають участь у дорожньому руху. Влада повинна започаткувати повний моніторинг пасажиропотоків і, виходячи з результатів аналізу, вибрати ту оптимальну модель роботи, яка б задовільнила як надавачів, так і споживачів послуги. Наразі прикладів безліч. В засобах масової інформації періодично з'являються матеріали про те, що сфера пасажироперевезень на Миколаївщині найбільш корумпована і непрозора, що грошові потоки осідають в кишенях ділків, прямуючи повз бюджету. Зверніть увагу, йдеться про мільйони гривень. Простіший спосіб контролю – продаж квитків. Дайте відповідь самі собі. Коли востаннє ви його купували? Чи принаймні вимагали у водія маршрутки? На міжобласних маршрутах і на внутрібласних маршрутах міжгородського сообщення. Дана система существує. Чоловік, який має прийти на автовокзал, он, если обращается в кассу, он получает электронный чек. Этот электронный чек привязан к программе 1С. Налоговая сразу видит, что человек купил билет. На данный момент этот вопрос не касается мэрии и не касается нас, как контролирующей службы Укртрансбезпеки. На данный момент сегмент заработка и проведения хозяйственной деятельности прежде всего относится к фискальным органам. И они обязаны регулировать данный сегмент данного рынка, то есть контроль за потоком фінансових средств, оплата налогов перевозчикам. Здебільшого на питання тіньових грошових потоків звертають увагу не співробітники Державної фіскальної служби, а волонтери та активісти. Рік тому громадська організація Асоціація працівників транспортної галузі та інфраструктури звернули увагу ДФС у Миколаївській області на зловживання посадових осіб одного з великих транспортних підприємств, яке обслуговує маршрути нашого регіону. Громадська організація Асоціація працівників транспортної галузі та інфраструктури звернулася до слідчого управління ДФС Миколаївської області з заявою, відповідно до якої повідомила про те, що ТОВ «Миколаївавто» ухиляється від уплати податків, скриваючи причому свої реальні доходи. Крім того, було надано ґрунтовний розрахунок, відповідно до якого громадській організації стало відомо про дані обставини. На підставі цих даних у жовтні 2016 року Державною фіскальною службою України у Миколаївській області було відкрито кримінальне провадження, проводилось досудове розслідування. По суті, стаття 212 «Умишлення ухилення від сплати налогів» являє собою матеріальний состав. Інформація, зложена в постановленні, підтверджується документами, які знаходяться у головному производстві. Були з'яті і договори, були взяті первичні вкладські документи підприємства, і банківські счета у нас є. Ну там повний об'єм інформації. Однак з не зовсім зрозумілих причин, чи то закони так прописані, чи мотивація була недостатня, ця інформація не була використана за призначенням. І як часто у нас буває, через півроку, в квітні 2017-го, справу було закрито. Ясна річ, що представники громадської організації з цим не згодні. Була підготовлена скарга на постанову про закриття кримінального провадження. Наприкінці травня у Центральному районному суді відбулось перше засідання, на якому було прийнято рішення повністю ознайомитись з матеріалами справи. 1 червня на другому засіданні, після детального розгляду, судом прийнято рішення задовільнити скаргу громадської організації Асоціація працівників транспортної галузі та інфраструктури в повному обсязі. Тобто суд зобов'язав Державну фіскальну службу поновити провадження по справі та провести всі необхідні слідчі дії. Чим все закінчиться, покаже час. Створення комунального підприємства, яке б займалося перевезенням пасажирів, автоматично створило б і конкурентне середовище на ринку. Наскільки це реально, дізнаємось далі.
Ситуація з пасажирськими перевезеннями у Миколаєві досить напружена. Нещодавно представники міських перевізників звернулись до виконкому з пропозицією підвищити вартість проїзду в маршрутному таксі, що викликало обурення як депутатів, так і користувачів послуги. Поліпшити ситуацію у місті намагаються вже близько 2 років, запровадивши програму розвиток громадського транспорту. На одному з конкурсів частина маршрутів міських, які обслуговують частні перевозчики маршрутки, отдали электротранс. Ну, как мы видим, на сегодняшний день электротранс нет ни одной маршрутки. То есть электротранс либо эту тему не развивал, либо просто-напросто ему было невыгодно заниматься данным направлением. Поэтому так эта тема и забыла. Запровадження програми може значно розвантажити транспортний потік міськими дорогами та покращити якість обслуговування пасажирів. Втім, як би не хотілося, але зменшенню вартості послуги не сприятиме. На этом фоне коммунальное предприятие проигрывает частнику, так скажем, да? Тот же частник в любом случае, там, пытаясь сэкономить на чем-то там, ухитряется там, что на одном транспортном средстве работает, там, допустим, один водитель, всего не 2,5, как положено. Что транспортное средство обслуживается там не в специализированном предприятии, в том же автопарке, обслуживается где-то там в гаражах частных, то есть удешевляет стоимость ремонта. Заправляется транспортное средство, там, опять же, не на каких-то нормальных брендовых заправках, хорошим топливом, где-то там, непонятно, на каких заправках. Проте такі програми успішно реалізовані у деяких містах України. Крім того, у більшості європейських країн перевезення пасажирів здійснюють саме комунальні підприємства. Город должен создать все условия для городского транспорта не для того, чтобы они были выгодными для города, на этом зарабатывать деньги. Во всем мире городской транспорт – это социальная функция. Ми повинні забезпечити наших пенсіонерів. Пасажирські перевезення у Миколаєві, окрім підприємницьких маршрутних таксі, здійснює і Миколаїв Електротранс, який знаходиться повністю на балансі міста. У розпорядженні комунального підприємства 85 одиниць техніки, тролейбуси та трамваї. Як виявляється, користувачі такого засобу пересування більш захищені законом. Якщо маршрутні таксі працюють самі на себе, вони платять все равно в любом случае меньше налогов, чем коммунальное предприятие. Мы за год платим больше 9 миллионов налогов в город. И по большому счету, если это городское коммунальное предприятие, то основные маршруты города должно обслуживать коммунальное предприятие, поскольку мы возим постоянно годный контингент пассажиров, мы не отказываем в проезде ни пенсионерам, ни детям, ні школьникам, нікому, всіх, кого можна возити по законодательству, ми перевозимо, відповідно, безплатно. Наразі програмі розвиток громадського транспорту до втілення в життя ще далеко. Немає ні фінансування, ні нової розробленої маршрутної сітки громадського транспорту. В Україні тривають розмови навколо заборони російських ресурсів. Не всі розуміють необхідність таких дій. Далеко не всі дослухаються до порад не користуватись забороненими сайтами. Миколаїв, до речі, один з лідерів по запитам у Гуглі щодо VPN. Служба безпеки України ще раз пояснює, чому саме був закритий доступ до сайтів. Наймасштабніший злив інформації за весь час незалежності. Служба безпеки України підозрює російські інтернет-сервіси у диверсії та державній зраді. Все те, що ищуть люди в інтернеті, ця вся інформація збирається і відправляється в Росію. Відповідь, на яку останнім часом чекали мільйони українців. Чому нам начебто відрубали шматок свободи і заборонили користуватися такими звичними сайтами? Ексклюзивне інтерв'ю з представниками СБУ. Ці ресурси, які мають можливість збирати інформацію, використовуються спецслужбами Російської Федерації. Зніміть штори зі своїх вікон. Відкрийте двері у свою домівку. Напишіть у себе на спині паролі від банківських карток та особистої пошти. Відчуваєш себе якось незручно, чи не так? Особливо, коли весь цей час за тобою слідкує твій головний недруг. Майже те ж саме відбувалося, коли ви користувалися російськими інтернет-сервісами, які нещодавно заборонили в Україні, переконують в СБУ. Користувачі самі зливали інформацію про себе. Точніше, усе, чим вони цікавилися чи ділилися в інтернеті, записували в гігантський електронний архів по той бік кордону. Яндекс збирає інформацію буквально всього пользователя. Абсолютно, які вони сайти посещали, с кем они вели свои диалоги, какие интимные могут быть фотографии они скидывают,
личные сообщения, которые могут потом всплыть. В Україні кожен третій інтернет-користувач був прихильником сервісів Яндекс. Серед цієї маси користувачів знаходились і досить впливові люди. В СБУ кажуть, вони й були головною мішенню російських спецслужб. Це дуже важливо, наприклад, для діяльності спецслужби. Вона знає, хто за ким стоїть, хто з ким дружить, хто з ким не дружить. Можна потім робити різні речі. Наприклад, шантажувати. Якщо чиновнику назвати його точну адресу, час, коли його дружина з дітьми повертається додому і прямо пригрозити розправою, швидше за все він зробить усе, що йому скажуть. Ви завжди з телефоном, у вас Яндекс. Коли ви повертаєтесь додому, в принципі, можна за геолокацією відслідкувати, де ви знаходитесь. І це також кимось може бути використано. Не менш гостра ситуація із бійцями на сході країни, які бодай зрідка спілкуються через сервіси Яндекс. По суті, російські спецслужби мають інформацію о том, як він переміщається там. Тисті в такий спосіб боїться, то по суті підвергає опасності себе і своїх побратимів. Життя рядового українця їх мало цікавить, запевняють у структурі. Але саме через повальне користування цими ресурсами вони мають величезний вплив на маси. Во время революції достоинств, да, буквально вже там в феврале, для того, щоб создати істерику в країні, да, паніку, дестабілізувати обстановку, були многочисленные меседжі, що перекриваються мости, що не працюють заправки, що закінчуються продукти і так далі. Все це було цілею дестабілізації. Після нещодавніх обшуків у Київському та Одеському відділеннях Яндексу наші спецслужби вилучили документи та спорядження, які мають підтвердити звинувачення у державній зраді. Якщо суд визнає провину, зрадникам загрожує 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. І зараз у нас в студії експерт Сергій Дібров, директор філії Академії ШАХ. Доброго вечора. Доброго раді вечора. Вітати вас в нашій студії. Пане Сергій, ну, ми з вами подивилися матеріал, власне, за коментарем до вас ми чого звернулися. Скажіть, будь ласка, а що раніше, СБУ не знало про те, що подібні ресурси збирають певну інформацію? Вже про це говорили і 3 роки тому. І чому саме зараз? Чому не 3 роки тому? Ну, ні для кого не є таємницею, що будь-які сервіси, які мають можливість збирати велику кількість інформації про осіб, вони це роблять і використовують для якихось своїх цілей. Ну, будь-хто, хто розповсюджує свою рекламу в інтернеті, обов'язково аналізує, скільки людей переглянули, скільки хвилин, припустимо, там, ролик переглядали, на якій відмітці люди його вимикають, скільки переглядів за віком, за статтю, за соціальним статусом. Тобто це дуже корисна інформація, яка, як будь-яка інша інформація, може використовуватися як з доброю метою, так і з недоброю. І наскільки мені відомо по моїх джерелах, рішення про заборону конкретно окремих сервісів, в тому числі сервісів Яндекс, воно було підсумком дуже довгого аналізу, як ця інформація використовується, яка шкода українським інтересам через використання цієї інформації настає. Ну і, власне, яка шкода? Пояснити звичайним користувачам, Дивіться, пряму інформацію в мене немає, звісно, наразі це є таємницею слідства, але, як я почув, йде мова про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею 111, тобто державна зрада. Державна зрада – це обвинувачення означає, що якась людина, яка є громадянином України, умисно, на шкоду інтересам держави, на шкоду громадянам робили дії, які саме цю шкоду і наносять. В тому числі, можливо, і передавання цієї інформації повністю або частково, або збирання інформації щодо конкретних осіб, щодо конкретних людей. Скоріше за все, є підстави так вважати, тому що триває провадження, тому що обшуки вони були призначені, тобто підстави якісь для чогось є. І, звісно, ми бачимо, що є пряма шкода. Наприклад, вчора ми чули про замах на громадянин Російської Федерації, який багато років мешкає в Росії, який є командиром батальйону Меджихара Дудаєва. Він має дуже впливових ворогів в Російській Федерації. І замах на нього було скоєно не далі, як вчора. І повірте мені, що за використанням інформації, яка є в пошукових системах, з використанням інформації, яка є у даних інтернет-провайдерів, такі замахи робити набагато простіше, ніж для будь-якої пересічної особи. Це такий конкретний приклад, який може бути ілюстрацією до того, що може відбуватися за допомогою цих сервісів. Враховуючи, що в певних сегментах цей сервіс був майже монопольним, наприклад, в сервісі відслідковування
позиції конкретної людини в своєму автомобілі. І сервіс Яндекс.Корки, Яндекс.Пробки відомий. Він дуже-дуже ефективний інструмент для того, щоб знати, де, в якому місці зараз знаходиться людина. Зараз в Одесі, в Києві розповсюджується сервіс Яндекс.Таксі. Це ще одна можливість. На додаток до тої інформації, що вже є в пошукових системах, ми знаємо, де буде людина найбільшим часом. Ми знаємо, в якому місці, де він буде стояти і чекати машину через 5 хвилин. І якщо є потреба щодо конкретної людини вчиняти якісь недобрі справи, цей інструмент дуже гарний для того, якщо ця інформація потрапляє у недобрі руки, які ворожі до України, це дійсно дуже небезпечно. Ну добре, а скажіть, а Фейсбук не збирає? То так само, мабуть, збирає? В мене немає сумнівів, що Фейсбук збирає інформацію про своїх користувачів, і він про це каже відверто. Ця інформація використовується для покращення ефективності реклами, для того, щоб реклама знаходила саме свого споживача, саме свою аудиторію. Але я не пам'ятаю протягом останніх років, протягом всієї історії існування української держави, щоб громадяни або спеціальні служби Сполучених Штатів Америки робили якісь недобрі справи щодо громадян України. Я вже не кажу про те, що вони їх вбивали. Я ось таку фразу я не можу сказати щодо спецслужби громадян Російської Федерації. Знов таки, вчора ми бачили, що це відбувається просто зараз. Тому ми маємо взяти за факт, що збирають інформацію усі, хто таку можливість має. У мене була колись дуже цікава розмова з людиною, яка має відношення до українського ще визвольного руху 50-х-60-х років. І він каже, що він використовує виключно американський сервіс. Я питаю, ну чому саме американський? Він каже, тому що російські сервіси слухають російські спецслужби. Українські сервіси, такі як Укрнет, наприклад, слухають українські спецслужби. Це нормальна ситуація. А сервіси, такі як Google, слухають американські спецслужби. І це теж нормальна ситуація. Проте, для того, щоб американські спецслужби зрозуміли, що я маю на увазі, коли пишу цього листа, їм потрібен перекладач. А тепер, каже він Сергію, ти уяви собі, хто є перекладачем в американській спецслужбі з української мови. Там цілком наші люди, тому я спокійно працюю, нічого не турбуюся з цього питання. Це була така кумедна розмова, але знов-таки треба мати на увазі, що фактично немає приватності в інтернеті. І всі, На будь-якому сайті, навіть якщо ви вмкнули свій комп'ютер, то провайдер вже знає, в яку хвилину ви це зробили. І провайдер може це використати для того, щоб, наприклад, оптимізувати налаштування мережі, щоб у вас був кращий інтернет. Це нормальна ситуація, він може там у часи найбільшого завантаження підключати додаткові потужності, наприклад. І це нормальне використання на користь людині, на користь споживача. А можна це робити з якоюсь іншою метою. Наприклад, знати, коли ви прокинулись, для того, щоб знати, коли вийти на балкон зі своєю цигаркою зранку, в якому часі це буде. І балкон може в цей момент зненацька впасти, наприклад. Я фантазую зараз, але це є цілком можливим, і такі можливості існують. Якщо ця інформація потрапляє в недобрі руки, можна чекати чого завгодно. Тобто, підсумовуючи, ми можемо сказати про те, що ну, дійсно подібні заходи – це на користь країні, власне, ну, принаймні у той час, коли в країні війна. Але бути обережними треба будь-де, на будь-якому ресурсі. Я хочу сподіватися саме через те, що є дуже вибірковість, дуже серйозна, тому що є купа російських сервісів, які є відверто ворожими до України, є купа сайтів, які відверто агітують проти України, є купа сайтів «Антимайдан», сепаратистських ресурсів, щодо них жодних санкцій немає, щодо них вони відкритий доступ. Доступ був перекритий саме до декількох мереж, аналоги яких працюють і далі. Наприклад, пошукова система російська Rambler, вона працює, а пошукова система Яндекс, вона не працює. Я сподіваюся, що це було рішення не спонтанне, що це було рішення, яке базувалося на певній інформації, здобути або оперативним шляхом, або процесуальним шляхом. І цілком можливо, що обшуки, які відбулися, це продовження цього процесу. Ну, можливо, це наступні кроки Rambler. Можливо, але зараз він працює. Добре, я дякую за коментар, дякую за те, що знайшли час, завітали до студії. Ми будемо ще звертатись до вас по коментарі. Дякую, і на все добре вам. До побачення. І до інших тем.
Миколаївська область – зона ризикованого землеробства. Втім, ми традиційно збираємо рекордні врожаї. Колись на території області існувала розгалужена система зрошення. Втім, у переломні 90-ті, коли не було роботи, не оброблялося стільки землі, систему руйнували, а унікальні комплекси здавали у металобрухт. Їх відновлення – багатомільйонні інвестиції. Сьогодні триває робота по збільшенню площ під зрошення. Завдяки кому – дізнаємось далі. Щорічно вже 15 років у першу неділю червня водогосподарники України відзначають своє професійне свято – День працівників водного господарства. Миколаївщина – зона ризикованого землеробства, тож від співробітників Державного агентства водних ресурсів залежить розвиток та стабільна робота агропромислового комплексу. Сьогодні вони вітають один одного та отримують подяки та подарунки за свою сумлінну роботу. Приїхали всі наші управління, які у нас їх 9, які знаходяться в Миколаївській області, і обслужують всю Миколаївську область. Я вітаю вас з вашим професійним святом, Днем працівників водного господарства України. Мені дуже приємно, що вашу роботу цінують не тільки на обласному рівні від подяк та грамот, а я так розумію, є подяки і грамоті від президента, від кабінету міністрів. Повірте, це дуже приємно, коли роботу працівників твоєї області так високо цінять на вищому рівні. Михайло Хачевський працює на підприємстві вже понад 45 років. Прийшов одразу після інституту. Як ніхто знає про роботу та її складнощі. Окрім вітання своїх колег, обговорили і робочі моменти. Поділилися і з нами. На роботі основне це фінансування галузі. На даний період наші, вважайте, водогосподарські об'єкти приводяться вже в порядок після того, як були пограбовані. Но на даний період зайшли в інвестори, які вкладають гроші в зрошення. Тож яку роботу виконують співробітники водного господарства, яких залізних велетнів приборкують та з якими складнощами стикаються, дізнавались під час їх роботи. Для півдня України характерна недостатня кількість та нерівномірне випадіння опадів. Спостерігаються засухи і суховії. А це, в свою чергу, суттєво впливає на розвиток сільськогосподарських культур. Відтак врожайність зменшується. Єдиний вихід до боротьби із посушливим кліматом – штучне забезпечення посівів вологою. Поливний сезон в цьому році традиційно розпочався на Південній Бузі. В Вознесенському районі 28 березня. На теперішній час полота порядка 13,4 тисячі гектарів. Та звідки взяти стільки води, аби полити всі ці гектари? Це голова Інгулецького магістрального каналу. З річки Інгулець через головну насосну станцію подається вода на зрошення в Миколаївській та Херсонських областей. Довжина магістрального каналу – 53,3 кілометри, а його глибина – 2,5 метри. Фахівці розповідають, саме звідси за допомогою спеціального обладнання вода потрапляє на поля. Цього року в управлінні водних ресурсів з'явились нові дощувальні та крапельні машини. Залізних помічників показують в дії. Ця машина є прототипом старої машини ДДА 100МА. Ми її взяли в хазяйстві. Чому? Тому що у нас залишились старі розрізні системи, які не потребують обновлення особливого. І эта машина, она удобна еще чем? Она нею возможно поливать поля большие, так и малые участки. Серед цих гігантів є і підземні помічники. Таку систему поливів називають крапельне зрошення. Валерій вже 2 роки охороняє та слідкує за поливом полів. Тож як ніхто знає про її плюси і мінуси. Дизельна установка предназначена для чого? Для подачі води на поле. Тобто під корінь влажуються липлейти. С липлейтом оттягивается уже капельное решение капельки под самый корень. Какое преимущество? Между рядками не растет трава. Только подается, плюс очень огромный, подается все необходимые вещества только для роста растений. Аби система поливу завжди працювала стабільно, раз на тиждень гідротехніки їх оглядають. Адже інколи машини виходять з ладу. Чаще всего металлические, то бишь редуктора, в основном редуктора, так как все импортного производства, именно генераторы, те, что поставляют электричество, те работают более. А то, что у нас
то бишь перекатки, те, що подають воду, бувають по ним нюанси. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходиться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. Але в інших регіонах потреба в них не менше. Тож управління водного господарства разом з фермерами та інвесторами ведуть постійну роботу з відновлення працездатності зрошувальних систем. Адже від стабільного функціонування водогосподарського комплексу залежить багато галузей економіки та продовольчої безпеки регіону та країни в цілому. Назву «Хорсленд» в Миколаєві мало хто знає. Але чи не щодня ми можемо бачити коней клубу на Соборні, де вони розважають миколаївців. І так само мало хто замислюється, що тварини десь мають перебувати, щось їсти та пити. Але сьогодні клуб переживає не кращі свої часи, і благородні тварини живуть у напівзруйнованому приміщенні, та й звідти їх виселяють найближчим часом. Офіційно своє існування громадська організація «Дитячий кінно-спортивний клуб «Хорсленд» почала у 2011 році. Діяльність направлена не тільки на розваги миколаївців. Великий пласт роботи пов'язаний з реабілітацією дітей з обмеженими можливостями – ДЦП та аутизм. Колись клуб існував на території парку «Перемога». Але коли почалось зведення спортивного комплексу, їх звідти попросили. Тимчасово розташувались на території розважального закладу, що поруч, але й там не склалося. Великі тварини і ресторан несумісні. Тоді приїхали на спортивну 13. Нещасливе число себе виправдало. Власники території підвищили орендну плату, що зробили її непомірною для клубу. Дуже чесна, земля. Зараз нас оттуда попросили уйти, і треба було платити велику оренду. Ми не потягнули. Ми вийшли місяць назад. Ровно місяць назад. Ми вийшли в це здання, де у мене за спиною. А за спиною у Івана – колишня військова їдальня. Ані вікон, ані дверей, без перебільшення. Напівзруйнована будівля зараз є домівкою для 6 коней, 2 собак. Саме тут вимушений жити і сам Іван. Адже не може залишити тварин без нагляду. Кожного дня в різні години доглядати за своїми друзями приходять близько 30 підлітків. Частина з них – ті, кого раніше можна було назвати важкими дітьми. Іван Кусик і, звісно, коні допомогли їм позбавитись синдрому вулиці. Складні діти стали надзвичайно відповідальними і люблять своїх ривастих друзів донестями. Хочуть, аби вони жили у нормальних умовах. Да, хочу. Це буде намного краще для нас, для лошадей, тому що ці переїзди для них, вони постійно пугаються, все таке, вони звикають дуже сильно тяжело. І наоборот, нам буде краще вже повернутися і все буде на своїх місцях. Утримання однієї коняки складає 250-300 гривень на добу. Недешеве задоволення, тому і виходять чи не кожного дня на покатушки до центральної пішохідної вулиці. Аби потім мати можливість безкоштовно займатися з дітьми з інвалідністю. А їх до клубу приходять кілька десятків. І ні для кого не таємниця, що іпотерапія – дієва реабілітація для подібних дітей. Іван Кусик стверджує, що вже звертались до міської влади з проханням по допомогу. Ми звернулись до міському голови. Меру Сінкевичу Олександру Федоровичу, нашому вважаємо, щоб він нам допомог з созданням. Поки конкретної відписки нам не було. Але ми просимо Олександра Федоровича, щоб він нам пішов на зустрічу, повернутися на старе місце. Воно все одно забите і закинуто. Там вже і лазять бомжі. Старе місце – це що? Герої Сталінградів, парк Побєди, 4/4. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич про клуб «Хорсленд» добре знає. Саме їх коней він обіцяв відправити на переробку і зробити з них ковбасу. За певних причин тварини так і виходять на Соборну. І схоже, що мер образився. Я вважаю, що така організація потрібна. Більше того, я вважаю, що якщо б ця організація іноді прислушувалася до просьбам мера, то мер би зробив, постарався міський голова. Объективно помогать такой организации. А когда городской глава обращается и просит не проводить конные прогулки по улице Соборной, а найти какое-то другое место предложить, а меня игнорируют, ну, я считаю, что это просто неуважение. И у меня нет ни единого желания каким-то образом помогать компании «Хорсленд», которая не видит меня. Для того, чтобы решать проблему, ее нужно поднимать, собирать людей, которые к этой проблеме причастны, к решению этой проблемы, и обсуждать это, а не обращаться в средства массовой информации. Это называется популизм. Вот популизма я не терплю. Денег не просим, мы просим помочь нам пока. Помогите, просто помогите, чтобы эти лошадки жили нормально. Вот и все. Вот так. Тяжело содержать.
И я уже, честно, я устал. Меня люди просят не выпускать руки. И, ну, и дети, ну, я скажу, что взрослые люди просят не опускать руки. Бороться, чтобы эти лошади существовали для города. Чтобы эти лошади существовали для города. Как дальше будет, не знаю. Но это все, естественно, зависит от нашего керівництва города. Не хотілося б завершувати програму такою сумною крапкою. Ми сподіваємось, що міська влада все ж таки почує керівництво громадської організації, почує дітей, які займаються при цьому клубі, і проблема буде вирішена. Власне, на цьому тижні було багато цікавих інших подій, але ми обмежені в часі, тому вимушені зараз прощатися. Я бажаю вам всього найкращого і зустрінемось за тиждень.